Та й всім доброго дня. Ми зараз перевіряємо Шулявський шляхопровід. Шляхопровід, вибачте, будь ласка, бачите, він повністю не завершений. Дорожнє покриття все нерівне дуже. Тут тимчасова розмітка стоїть і виглядає він не як за скільки там мільярдів робили його, а досить недорого. Так, тяп-ляп, бачите, яке покриття. От бачите, який тут нахил зараз. Опа! Люки ледве здроблені. Тут нерівність сантиметрів 6, тобто його ще робити і робити, але ну так зазвичай у нас і робиться. Чим дорожче ремонт, тим відповідно все гірше.